куди ми повтирали. Всі машинки, всі холодильники, всі ні кроваті, ні стола, ні стула, ні, абсолютно нічого немає. Бачите, завалилося все. Одразу якось ми не думали, що просто до такого рівня буде вода. Все втопилось у нас, це ж виносимо тепер рівень води, це вона стояла тут у такому 2,5, а так вона була дуже висока. Це наша кімната, це ж класно, це було дітське. Це було дітське. Вона ще вона гвалту, да? Да. Скільки у вас дітей? Сім. Вся мебель пострадала. Затаплювало хати, мебель викидаємо. От. Оце таке. Звісно, велике спасибо тим, хто що нам усе допомагає. Прямо моментально так лилося тут. Тут сиділи цей, тут вона прямо раптово так. Так, да, воно як почала вода підходить прямо на глазах. Витягували ночі і курей на той двір, і кролів, оце ж тягали, і клітки, усе. Дай Боже всім здоров'я, і хай всіх буде все добре.